ті стрічки, які мають до Тернополя безпосередній стосунок, це як найперше Fox 3 Max та Іловайс 2014, де знімаються тернопільські актори. Також тернопільські стрічки – це окремий комплекс. Це, зокрема, і те, що знімало КП «Кіно Дністер», це стрічки Макса Мельника. Фільм «Пакет», який був презентований на минулорічному фестивалі, і прем'єрний показ фільму «One Life». Тобто це буде прем'єра якраз власне на четвертому кінофестивалі.